це ще не перемога. Цю думку не раз озвучували активісти столичного Майдану. Так вважають і у Чернівцях. Майдан не повинен розходитися як мінімум до президентських виборів, як максимум до часу, коли нові обіцянки на краще майбутнє почнуть втілюватися в життя. Це ще не кінець. Кінець буде, коли буде президент, коли буде уряд, коли буде все сформовано, тоді вже буде, може, близько до кінця. Повинен стояти, поки все не зробиться, поки не будуть вибори президента і поки все не зробиться так, як під контролем людей. Це 100%. Іначе нічого не буде. Іначе просто буде перетасовка карт і вони будуть робити знову ж на свій карман. Та ж партія регіонів, вона переформатувалась, вона дуже розраховує на реванш. В тому чи іншому вигляді. Так що треба стійко стояти. Втім, зміна найвищих владників не є лише принциповою справою, кажуть буковинці. Разом з новими обличчями повинно змінитися життя українців. Ну, результат має бути той, з якими гаслами вийшли на Майдан. І європейський вимір нашої держави, і геть ту гідру, яка скорумпована була. Ми ж останні 10 років жили просто на їхній карман. Стандартно кажуть, покращення життя народу, покращення якихось умов життя. Але ну, хоча б, щоб вже не крали так у людей, не знущалися так, щоб не сиділа, там бабуся сидить і просить, щоб вона не просила, щоб в неї була пенсія достойна.